Ми готові, ми будемо розпочинати. Зараз ми розпочинаємо нашу прес-конференцію Міністерства охорони здоров'я України на тему вакцинації проти COVID-19 та карантинних обмежень в Україні. Сьогодні нашими спікерами будуть Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України, Сергій Дубров, завідувач кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Національного медичного університету імені Богомольця, президент Асоціації анестезіологів України, професор, та Євгеній Черенок, директор комунального некомерційного підприємства Бориспільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, кандидат медичних наук. Ми будемо працювати у форматі наступному. Кожен із спікерів буде мати слово. Це буде займе близько 8-10 хвилин для кожного. Після ми матимемо змогу поставити питання нашим спікерам. Зараз я пропоную вам розпочати і надати слово Ігорю Кузіну. Пане Ігорю, прошу. Так, шановні колеги, доброго дня. І в мене буде три основних теми для виступу. Це питання захворюваності на ковід, нові правила перевезень і також оновлення ситуації з приводу вакцинації. Ну, перш за все, хотів би зупинитися на тому, що у нас надзвичайно стрімке поширення коронавірусної хвороби. Лише за минулий тиждень було виявлено понад 105 тисяч нових випадків захворювання, і це на 11% більше, ніж тиждень раніше. Наразі 57% ліжок, які призначені для лікування хворих на коронавірусну хворобу, зайняті. І за минулий тиждень COVID-19 також забрав життя 2300 саме наших громадян, що на 22% більше, ніж тиждень раніше. За весь час пандемії в Україні 53% летальних випадків серед хворих на COVID-19 прийшлось на вікову групу 70+. І ще майже 29% смертей були зафіксовані в українці віком 60-69 років. Тобто люди 60+ років перебувають в найбільшій зоні ризику. На зростання кількості госпіталізації та смертей також впливає поширення штаму Дельта, який набагато небезпечніший та має тяжчий перебіг, аніж базовий штам. Станом на 11 жовтня Центром громадського здоров'я було офіційно повідомлено про те, що штам Дельта вже реєструється в кожній області країни, і офіційно було зареєстровано 1847 випадків, які лабораторно були підтверджені. Зараз рівень захворюваності на COVID-19 перевищений вже в більшості регіонів, проте ситуація, яка в нас виникла в 5 областях, це Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Одеська і Запорізька область, і ця ситуація саме пов'язана з тим, що навіть на цих вихідних відбувалося позачергове засідання комісії ТЕБ та НС, та в цих регіонах було проголошено червону зону, і це саме, зокрема, сталося через легковажне ставлення і до вакцинації в тому числі. І ця ситуація, вона не залишила жодного іншого виходу, аніж посилити саме в цих областях карантинні обмеження, що і було прийнято на позачергових засіданнях комісії ТЕБ та НС. Не виключено, що найближчим часом червоний рівень може встановити також в інших областях, тому саме зараз у кожного громадянина України є вибір – зробити щеплення або й надалі жити в режимі посилених протиепідемічних правил. Вражаюча статистика захворюваності також спричинена нехтуванням українцями протиепідемічними правилами, зокрема щодо використання захисних масок. І я би хотів вкотре наголосити на тому, що захисні маски повинні носити всі без виключення, в незалежності від того, чи людина вакцинована, чи вона не вакцинована, чи перехворіла, чи не перехворіла. Тож така норма, вона є обов'язковою і, напевно, в кожній області і кожному громадянину України слід за цим слідкувати. Щодо нових правил перевезення. З 21 жовтня в нас набувають чинності нові правила поїздок між регіонами, громадським транспортом, як регулярних, так і нерегулярних перевезень. Не будуть стосуватись ці правила міського, міжміського та внутрішньообласного сполучення та неповнолітніх пасажирів. Для поїздок між областями потрібно
потрібно буде використовувати один з вказаних документів. Це свідоцтво про вакцинацію. І фактично зараз пасажири можуть використати або документ про вакцинацію, жовтий, зелений ковід-сертифікати, або міжнародне свідоцтво про вакцинацію, або довідку про отримання саме однієї дози щеплення, або чинний негативний результат тесту, який було проведено ПЛР-методом або методом антигену. І такий тест буде діяти 72 години. І в такому випадку такі люди можуть безперешкодно і придбавати квитки, і у тому числі пересуватися на міжобласних сполучення. Стосовно вакцинації від COVID. Вакцинація від COVID зараз є найбільш ефективним способом захистити себе від госпіталізації, від важкого перебігу та від ризику померти внаслідок COVID-19. 97,1% людей, які були госпіталізовані з COVID в вересні в Україні, були не вакциновані, тобто не отримали двох доз антиковідної вакцини. 95,7% українців, яким діагностували COVID-19, не були вакциновані або мають лише одну дозу вакцини. В Україні зараз доступно понад 14 мільйонів доз різних вакцин в усіх регіонах України, і кожен може обрати одну з трьох вакцин різного принципу дії. Якщо вам не підходить одна, то завжди є вибір серед інших двох. Не може бути у людини якісь абсолютних протипоказів до усіх трьох вакцин, які зараз наявні в нашій країні. На сьогодні вже було вакциновано принаймні однією дозою 7,9 мільйона осіб, а повністю вакцинованих 6,4 мільйона осіб. Серед пріоритетних груп вакциновано принаймні однією дозою в нас 82% медиків, також 81% вакциновано освітян принаймні однією дозою і 95% саме військовослужбовців. Пріоритетною групою, яка зараз найменше вакцинована, залишаються люди саме літнього віку. Принаймні однією дозою вакциновано в нас 23% або трохи більше 2 мільйонів осіб. Людям, які зараз мають вік 60 плюс років, необхідно вакцинуватися вже зараз, сьогодні, інакше вони мають дійсно високий ризик смерті від COVID-19. 8 із 10 людей, які померли від COVID-19 в Україні за весь період, були саме люди старші 60 років. Тому я би дійсно закликав би усіх людей пенсійного віку не йти свідомо на смертельний ризик, а вакцинуватися і використовувати ті можливості, ті опції, ту інфраструктуру, яка зараз надана державою. Аби людям похилого віку було зручніше вакцинуватися, було відкрито тимчасові пункти щеплення у відділеннях Укрпошти, і за останні тижні вже понад 30 тисяч саме людей пенсійного віку скористалися такими пунктами, захистили себе. І я закликаю кожного подумати про свій вибір і не обирати ризик захворіти, потрапити в лікарню чи важко перехворіти, а звернутися до найближчого пункту вакцинації і отримати щеплення. Напевно, останнє, на чому хотів би також наголосити, що зараз інфраструктура, яка відкрита для вакцинації, вона налічує біля 3000 пунктів щеплень, також працює біля 1000 мобільних бригад, які в нас використовуються для саме віддалених місць, і центри масової вакцинації, які також працюють на рівні великих місць, і в кожному такому пункті можна пройти щеплення. З приводу графіку роботи також хотів би додати, що на рівні кожної області країни була дана офіційна рекомендація про продовження терміну дії пунктів щеплення центрів вакцинації для того, щоб графік роботи таких пунктів був максимально зручним, особливо для тих громадян, які не встигають після роботи або хочуть щепитися в вечірній час. Отож, на офіційному сайті, який присвячений ковіду, або за контактним номером телефону гарячої лінії МОЗ України, можна не лише записатися, але також отримати додаткову інформацію з приводу якості та безпечності вакцин. Дякую за увагу. Передаю слово Роману.
Дякую, пане Ігорю. Далі хочу надати слово Сергію Дуброву. Пане Сергію, прошу. Дякую, Романе. Доброго дня. Дійсно, якщо говорити про ситуацію, яка зараз складається в Україні, ми розуміємо, що переважна більшість нових випадків захворювань у нас причинена саме мутованим штамом, штамом Дельта. Насправді, якщо в Україні, в усьому світі протоколи лікування пацієнтів з Дельта-штамом або хворобою, викликаною мутованим штамом, вони нічим не відрізняються, але даний штам містить в собі певні небезпеки. І вони полягають в тому, що захворювання, спричинене штамом Дельта, є більш тяжким за своїм перебігом, більше пацієнтів потребують лікування в умовах відділення інтенсивної терапії, більше пацієнтів потребують неінвазивної та інвазивної штучної вентиляції легень. І дійсно, як пан Ігор вже говорив, вакцинація є тим ефективним методом уникнути і захворювання, і, що ще більш важливо, на мій погляд, уникнути госпіталізації саме відділення інтенсивної терапії, інтубації та смерті. Якщо говорити про потенційні ризики, шановні друзі, ми бачили минулого тижня по декілька сот летальних випадків від ускладнень коронавірусної хвороби. Якщо говорити про вакцинацію, то жодного випадку летального, пов'язаного з вакцинацією, не було зареєстровано. 113 серйозних ускладнень було зареєстровано всього за період з 24 лютого минулого цього року, коли розпочалася вакцинальна кампанія в Україні. Насправді ризик отримати серйозне ускладнення, він, ну, менше, ніж такий, як подорожувати літаком або потрапити під машину, переходячи вулицю. Якщо говорити про ті ускладнення, які описуються, які внесені до інструкції, маю на увазі, ну, найбільш часто того, чого бояться деякі люди, які вагаються вакцинуватися чи не вакцинуватися, це тромбоемболічні ускладнення. Частота венозно-тромбоемболізму після щеплення, вона є набагато меншою, в сотні разів меншою, ніж ті ускладнення у вигляді венозного тромбоемболізму, тромбозу гілок легеневої артерії у пацієнтів, які вже захворіли на COVID-19. Відповідно до даних, опублікованих в медичних часописах, навіть за умови адекватної профілактики у пацієнтів відділення інтенсивної терапії з тяжким і критичним перебігом коронавірусної хвороби, частота тромбоемболії легеневої артерії становить 27-32%, за даними різних дослідників, різні цифри. Тобто майже у кожного третього. Якщо говорити про ефективність вакцин, то всі вакцини, які прикваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, які ми використовуємо в Україні, це AstraZeneca, і Pfizer, і CoronaVac, всі вакцини ефективно захищають як від захворювання, так і, що саме головне, практично понад 90% всі три вакцини, які я перерахував, захищають від тяжкого та критичного перебігу коронавірусної хвороби. Це є надважливим, особливо в умовах чергової хвилі, чергового піку, коли дійсно в деяких регіонах можлива недостатня кількість ліжок відділень інтенсивної терапії, то єдиний шлях уникнути потрапити на ліжко інтенсивної терапії або померти – це, звичайно, вакцинація. Десятки дзвінків щодня з проханням проконсультувати того чи іншого хворого я завжди тепер питаю, вакциновані чи не вакциновані. Із понад декількох сотень дзвінків за минулий тиждень лише дві людини були вакциновані, які мають нетяжкий перебіг і лікуються амбулаторно. Те саме можна підтвердити, спілкуючись з колегами, лікарями, анестезіологами в будь-якому лікувальному закладі нашої країни. Буквально декілька днів тому Олег Самчук, генеральний директор Львівської лікарні швидкої допомоги, зазначив в своєму пості, що серед декількох сотень пацієнтів, які зараз перебувають на лікуванні в лікарській міській лікарні швидкої допомоги, лише один вакцинований. Така ситуація, вона схожа в усіх лікувальних закладах. Нещодавно опубліковані дані CDC, Центру по контролю за захворюваннями Сполучених Штатів Америки, які показують, що ризик померти у невакцинованих в 11 разів вище, ніж у людей, які отримали дві дози вакцини. Ризик захворіти в 6 разів вище у невакцинованих порівняно з тими, що отримали дві дози вакцини. Кожен робить сам свій вибір, але на сьогоднішній день немає ефективного методу лікування, але ми знаємо, що є ефективний метод попередження тяжкого або критичного перебігу – це вакцинація. Дякую.
Дякую вам. І далі слово хочу надати Євгенію Черенку. Пане Євгенію, прошу вас. Дякую. Доброго всім дня. Всім відомо, що у зоні найвищого ризику важкого перебігу та смерті від COVID-19 є люди 60+. Також люди із супутніми захворюваннями, а також люди, які спілкуються з багатою масою людей, тобто освітяни, медики, от, державні службовці. Ось, що я хочу сказати? Мені задають дуже багато питань. Дуже задають і мої лікарі, і пацієнти, чи можна щепитися мені, якщо у мене є ряд якісь захворювань. Наприклад, там сезонна або побутова алергія, бронхіальна астма, серцево-судинні захворювання, діабет, хвороби нирок, онкологічні захворювання, аутоімунні захворювання. Скажу так, і всі ці підтвердять. Це не є протипоказом до щеплення. Особливо, коли вам 60+ років. Наш центр робить статистику з початку пандемії. І що вам можу сказати? Рік тому відсоток захворювань серед людей, яким 60 і плюс, за 60 років складав десь приблизно 13-14%. Зараз цей показник показує 27-28%. Тобто ми бачимо, що люди цього віку, імунітет після перенесеної хвороби залежить індивідуально від кожного організму. І невідомо, скільки природний імунітет буде вас захищати. Одним із досліджень того ж центру, що сьогодні згадували, з контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки, CDC, показує, що невакциновані люди, які перенесли COVID-19, мають вдвічі вищий ризик захворіти на COVID-19, ніж вакциновані люди. Далі є таке дуже поширене питання, чому вакцинуватися краще, аніж чекати, поки захворію, перенесу природним путем COVID. Хочу зауважити, що люди, які перенесли природним путем коронавірусну інфекцію, у них спостерігається дуже часто спостерігається так званий постковідний синдром. Він може проявлятися ще і місяці, і півроку, і рік після перенесеного захворювання. Це можливе утруднене дихання, порушення сну, задишка, труднощі при концентрації уваги і багато-багато інших проблем. От. Тому, звичайно, краще щепитися і не допускати цієї патології. На своєму прикладі знаю, коли я рік тому хворів на COVID-19, одужав, і моє місце роботи знаходиться десь 1.5 кілометра від там, де я проживаю. Я 1.5 кілометра проходив майже 50 хвилин. Я не мог пройти 20-30 метрів, щоб не статися, отдишатися. Тому не треба до цього допускати. Також хочу ще зауважити, за статистичними даними нашого центру, люди, які мали хронічні захворювання рік тому, вони склали 38% серед тих, хто захворів. Наразі ця цифра 52%. Тобто ми бачимо, що люди літнього віку, які мають ще і хронічні захворювання, боліють частіше. От. Тому нагадаю декілька правил, акцентую на цьому увагу. Треба обов'язково вакцинуватися, не треба цього боятися. Що для цього треба? Ви знаєте, що зараз функціонують пункти щеплень в амбулаторіях первинної медичної допомоги, центри вакцинації, от, виїзні мобільні бригади. Для того, щоб вакцинуватися, треба мати при собі ідентифікаційний код, паспорт громадянина України, ось мобільний телефон і бажано мати все ж таки декларацію заключити зі своїм сімейним лікарем. Тому що дуже часто буває по якимось технічним помилкам, не можна підгрузити в дію, але сімейний лікар, якщо є декларація, він може це виправити і допомогти. Перед вакцинацією, ще раз хочу сказати, не треба робити ніяких ПЛР-тестів, ніяких
тестів на наявність антитіл, здавати кров на аналіз загальний. Це не потрібно. Просто прийти і щепитися. І також хочу зауважити, що вакцина на 100% від зараження не захищає. Ось. Але якщо людина захворіє, вона переносить це захворювання в дуже легких формах. Також на прикладі. У мене зараз, на жаль, є декілька співробітників, які вакциновані, але захворіли на COVID-19. Ось. Температура перших 2-3 дня до 38, нежить, після чого все закінчується, мені дзвонять і питають, а можна вийти на роботу? Я говорю, поки ще не можна, але переносять вони це дуже-дуже легко і немає ніяких постковідних синдромів. І нагадую, маска, соціальна дистанція і дезінфекція рук. Дякую. Дякую, пане Євгенію. Зараз ми можемо розпочати нашу сесію питань-відповідей. Прошу BBC Україна, Діану. Доброго дня. А в мене питання до пана Ігоря. На минулому тижні від різних представників влади ми чули слова про те, що ситуація залишається контрольованою. То ситуація і зараз є контрольована? І друге питання. В інтерв'ю BBC Україна ви говорили про те, що під час цієї нової хвилі вистачить місць в лікарнях, вистачить кисню. Зараз ми чуємо від лікарів з різних регіонів Харків, Одеса, волонтерів, про те, що не вистачає кисню, не вистачає місць в лікарнях і черги в реанімації. То скажіть, будь ласка, то яка ситуація і що будемо з цим робити? Дякую. Да, дякую за це запитання. Як я вже казав, що зараз завантаженість в нас ліжок йде на рівні 50-60%. І ми зараз намагаємося тримати таку ситуацію в межах цього інтервалу. Є регіони, де точково в різних районах є перевищення, і там, де є завантаженість лікарень вища, ніж, наприклад, 60 або 70%, тому такі лікарні розвантажуються оперативно майже в ручному режимі. Зараз ситуація є контрольованою, перевантаженості саме ліжок в нас не спостерігається, але є дійсно точкові проблеми, коли в нас рушаться маршрути по госпіталізації пацієнтів, і ми бачимо точкові перевантаження лікарень, тому що тут або вони охоплюють великий кущ, наприклад, області, або туди було одночасно госпіталізовано велика кількість людей. Тому, якщо підводячи підсумок, ситуація залишається поки що контрольованою. Для того, щоб вона і продовжувала залишатися в межах такого інтервалу, запроваджуються адекватні протиепідемічні норми, у тому числі області переводяться до червоної зони для того, щоб збити такі показники і рівні захворюваності. І в тому числі було ініційовано також більш ранній початок для школярів канікул, які мали розпочинатися наступного тижня, їх було перенесено на цей понеділок. Якщо ми будемо дивитися по ситуації з киснем, то дійсно в деяких регіонах в нас виникали точкові проблеми по тим чи іншим лікарням, яке було пов'язано з саме логістичними проблемами, але наразі кількість вирвати такого понаднормового навантаження на систему охорони здоров'я, я би дійсно радив зараз щепитися і у тому числі слідкувати за дотриманням протиепідемічних вимог. Дякую. На секунду, бачив, була рука спершу там, прошу. ICTV, Оля Чайко, скажіть, будь ласка, перше питання до пана Кузіна. Чи ведуться перемовини про докупівлю Модерни, тому що у багатьох є перше щеплення, другого нема, а люди, наприклад, там з протипоказами, їм краще однією вакциною щепитися. І друге, якщо ви будете перевіряти на міжміських перевезеннях ці сертифікати, чи будуть перевірятися приватні авто, чи планується взагалі колись там у перспективі це робити? З приводу Модерни зараз не ведуться перемовини, але є опція отримання Модерни ще від Коваксу, і зараз ведуться перемовини по тому, скільки доз може надати саме цей механізм країні, але це ще в процесі. Для тих людей, які отримали першу дозу вакциною Модерна, вони можуть завершити свій курс щеплення такою ж МРНК-вакциною, і вони можуть отримати вакцину
вакцину Pfizer, і це рівнозначне, про це є відповідне рішення Національно-технічної групи експертів з питань імунізації. Якщо ми будемо казати про питання перевірки саме в рамках перевезень, то я би хотів нагадати, що перевезення пасажирів – це є ліцензована діяльність, і, по суті, будь-яке або комунальне, або державне, або навіть приватне підприємство, яке здійснює такі перевезення, воно отримує ліцензію і, відповідно, як органами Національної поліції, так і Укртрансбезпека буде проводити перевірки в незалежності від того, яка форма власності. Саме головне, щоб це був саме ліцензований перевізник. Неліцензовані перевізники є, відповідно, порушниками законодавства діючого, і за ними контроль саме має відбуватися відповідними органами. Перш за все, хотів би нагадати, що саме дотримання протиепідемічних вимог – це відповідальність кожного. І не може бути єдиною інспекційною агенцією, яка зможе забезпечити 100% контроль за дотриманням майже в кожному районі. Тому відповідальність, напевно, саме перша, вона дійсно лягає на перевізника, який має допускати до перевезення лише тих людей, які підтвердили це або шляхом пред'явлення паперового сертифікату про вакцинацію або довідки, або це буде сертифікат в електронному форматі в додатку «Дія». Якщо ми будемо казати про перевірку, то дійсно задля забезпечення вибіркової перевірки в рамках перевезень основна відповідальність буде на Укртрансбезпеці та МВС, які вже зараз оснащені мобільними планшетами для зчитування QR-кодів і для можливості верифікації, яке саме прізвище або яка саме людина отримала таку вакцину. І зараз ці планшети і ці мобільні бригади використовуються для роботи в областях. На минулому тижні відбулася оперативна нарада з саме головними управліннями Національної поліції в областях країни. Було прийнято рішення про створення майже 900 таких мобільних формувань, які будуть у тому числі слідкувати за дотриманням маскового режиму. Тому, якщо підводячи підсумок, то перевірки будуть відбуватися вибірково, не 100%. Це буде, скоріше за все, комісійні перевірки Трансбезпеки, МВС та інших органів. І в них є зараз технічні можливості для того, щоб такі перевірки вибіркові робити. Так, прошу вас. Так, зараз завершується опрацювання повного переліку абсолютних або постійних, або тимчасових протипоказів до вакцинації. Сподіваємося, що на цьому тижні цей перелік буде вже офіційно оприлюднено. Воно не буде затверджуватися саме постановою Кабінету міністрів України. Це буде роз'яснення і також буде рекомендовано формат довідки для видачі. Тому я думаю, що на цьому тижні таке роз'яснення вже може з'явитися. Так. Можна додам поки.
поки немає питання, але ми маємо розуміти, що протипоказань їх абсолютно небагато. Це виражена імуносупресія, або, як сказав Євген, анафілактичний шок на першу дозу. Тобто таких людей менше 1%. І коли буквально недавно на одному з ефірів оператори, спілкуючись між собою, один іншому каже, що моїй мамі протипоказана вакцинація, оскільки в неї гіпертензія, надлишкова вага, ішемічна хвороба серця, то я просто не витримав і сказав, що вибачте, вашій мамі перш за все показана вакцинація. Це не є протипоказання. Вона є пріоритетом до вакцинації, а не протипоказання до вакцинації. І ще я дуже боюся, щоб не було спекуляцій з приводу цих довідок. Зараз там Україна-24. Україна-24, Влада Цимбленко. Скажіть, будь ласка, щодо роботи шкіл. Заявляли, що може... В Києві не розпочалися, але ми бачимо ситуацію по Києву. Київ абсолютно відповідає жовтій зоні. Величезна кількість, мені здається, близько 2 мільйонів щеплень в Києві було виконано. Я думаю, що це стало ефективним методом того, що, ну, подивіться статистику в коронавірус інфо кожен день. 20 днів Києва немає в першій п'ятірці, не дивлячись на велику густину населення і, ну, найбільший мегаполіс нашої країни. Рекомендовано було МОНом, так, ну, Київ вирішив не переходити, оскільки в Києві ситуація відносно спокійна. Було уточнення ще СТБ, потім BBC. Я з приводу, по-перше, щеплення здійснюється не в лікарнях, а в амбулаторіях. Амбулаторія – це первинний рівень надання медичної допомоги. По-друге, у нас щеплення здійснюють від грипу, від всіх вакцин. Якщо людина приходить своєю вакциною, є декларація сімейним лікарем, вона записується на прийом і ніяких проблем із щепленням вакциною від грипу немає. І я знаю, це не проблема по всій Україні, колеги щеплять і ніяких питань немає. От. З приводу ще, коли щепити проти грипу, то, пробачте, через 2 тижні, якщо я не помиляюся, ви можете спокійно зробити після вакцинації на ковід, зробити щеплення проти грипу. Проблеми непровинної ланки немає. А з приводу того, що грип покупається в аптеках, ну це вже не моє питання. Я би хотів також прокоментувати. Ну, з приводу вакцинації від грипу вже є в цьому році, скоріш за все, що ми отримуємо біля 40 тисяч доз вакцини по механізму COVAX для вакцинації безкоштовно медичних працівників, переважно ті, які задіяні в ліквідації наслідків пандемії коронавірусної хвороби. Це вакцина, так же, як і минулого року, вона буде безкоштовною і буде розподілятися на рівні областей. І також очікується, що за рахунок коштів державного бюджету ще певна кількість також буде придбана вакцини. Це переважно для вакцинації медичних працівників. Таким чином, держава буде забезпечувати безкоштовне саме вакцинацію для тих медичних працівників, які задіяні в боротьбі проти коронавірусної хвороби.
Вакцинація від грипу є добровільною, і тому вона не внесена в перелік обов'язкових, тому вона не покривається коштами саме державного бюджету. Як виключення, це лише покриття для забезпечення медичними працівниками. Якщо ми будемо казати про саме наявність вакцини в Україні від грипу, то вже є підтвердження від усіх виробників. Вакцина вже на фінальному завершальному етапі лабораторного контролю, або по, наприклад, деяким виробникам вона вже поступила в аптечну мережу, її можна придбати. На позаминулому тижні було прийнято відповідне рішення і роз'яснення Національної технічної групи експертів з питань імунізації, яким дозволено проводити вакцинацію від грипу одночасно в різні роки, тобто не треба очікувати якогось певного часу або інтервалу між введеннями цих двох вакцин. Це офіційна позиція Національної технічної групи експертів. Але дійсно вакцинація від грипу, вона поступово все ж таки в нас стає такою вакцинацією, до якої люди слідкують, все рівно вони шукають вакцину, і це доволі непогана ознака. За останні декілька років кількість доз вакцини проти грипу, яка була використана в Україні, зросла майже в два рази. Якщо в нас в 2017 або 2016 роках вакцинувалися лише там одиниці або лише представники групи ризику, зараз дуже активно вакцинується загальне населення. Тому я також сподіваюся, що за рахунок інформаційно-просвітницької роботи така культура вакцинації від сезонного грипу, вона буде все більше актуалізуватися. З приводу контролю і саме механізмів контролю, то я думаю, що це питання більше до Укртрансбезпеки, яким чином буде відбуватися або висадка, або невисадка, або штрафування. Можу лише зауважити, що з боку Міністерства охорони здоров'я ми отримуємо доволі багато повідомлень про факти підробок як ПЛР-тестів, так і інших довідок, і в тому числі сертифікатів. Відповідно до цих повідомлень повідомляється і органи Національної поліції, Міністерство внутрішніх справ і також Служби безпеки України. Зараз ведеться доволі велика кількість саме кримінальних впроваджень по тим медичним працівникам або по тим закладам охорони здоров'я, які сприяли цьому, і в тому числі проти фізичних осіб, які підробляли такі документи і видавали і їх продавали. Урядом також було ініційовано внесення змін до Кримінального кодексу України за посилення відповідальності за підробку документів і в тому числі за внесення неправдивих даних до електронної системи охорони здоров'я. Тому сподіваємося, що посилення таких саме відповідальності, воно буде сприяти також зменшенню кількості підробних документів. Прошу там BBC Україну уточнення. Єдине прохання так мікрофон говорити, тому що у нас ведеться трансляція і відповідно не чути питання журналістів. Дякую за можливість задати питання. Скажіть, будь ласка, це питання до пана Кузіна, можливо, до інших експертів, пана Доброва. А які є прогнози щодо цієї хвилі? Ми вже на піку чи ще ні? І коли вона може закінчитись? Ну, реально люди чекають хороших новин. Скільки ще нам ці мучитись? Не мучитись, щепитися. З приводу прогнозів, то дійсно пікові рівні навантаження на систему охорони здоров'я очікувалися по прогнозам в кінці жовтня і до середини листопада, і з поступовим спадом до кінця року і відповідно в першому кварталі 2022 року. Тому те, що ми зараз бачимо і те, що ми бачимо в статистиці, це початок активної хвилі і саме зростання захворюваності. Але дійсно тягар цієї хвилі або те, наскільки вона буде великою для українців, буде залежати від відповідальної поведінки кожного з нас. Дякую. Колеги, маємо час ще на одне питання. Ми ще не на піку, як мені здається, але дійсно погоджуюся з паном Ігорем, що ми можемо цей пік пом'якшити шляхом. Yeah.
Да, з приводу відеофіксації, ми під час розробки норм, і ми також використовуємо результати наукових досліджень. І Всесвітня організація охорони здоров'я в Україні проводиться вже майже 12-й раунд соціологічного дослідження, яке вивчає відношення українців до вакцинації, рівень дотримання протиепідемічних вимог, а також причини, чому вони не дотримуються. Вони не вірять в ефективність маски, вони не вірять в коронавірус або ще щось. Це лише єдина частина, яку ми використовуємо в своїй роботі. І від Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я надійшла цікава пропозиція використовувати звичайні камери відеофіксації для дезагрегованого моніторингу стану дотримання протиепідемічних вимог. Мова йде про те, що буде використовуватися спеціальне програмне забезпечення, яке перш за все не дозволяє ідентифікувати будь-яку особу, але дозволяє під час, наприклад, години, двох або трьох годин роботи видати нам фінальні цифри, скільки було порушень маскового режиму, дистанціонування або рівень використання антисептиків або інших якихось речей, які підлягають моніторингу. Це доволі важлива інформація для своєчасного планування протиепідемічних норм або для посилення заходів. Тому тут є ключовим те, що в ході цього пілотного проєкту не буде ідентифікована жодна особа і, відповідно, не буде застосовуватися ніяких штрафних санкцій. МОЗ України буде отримувати інформацію про загальний відсоток рівня дотримання або недотримання протиепідемічних вимог. І це буде пілотний проєкт. Ми будемо дивитися на його попередні результати. Якщо вони будуть нас влаштовувати, то ми його будемо поширювати і на інші області країни. І зараз проходить етап фінальної експертизи біоетичного протоколу цього дослідження. Якщо біоетична експертиза видасть нам позитивний висновок, то ми зможемо перейти вже до початку цього пілотного проєкту. Яке ще питання було? З приводу метрополітенів, ми дійсно це питання обговорювали також з Національною поліцією, і є зараз домовленість така, що з середини минулого тижня і на найближчі декілька місяців у нас буде працювати мобільні формування спільні з представників Держпродспоживслужби, органів Національної поліції, представників Центру контролю та профілактики хвороб та місцевої влади, які зможуть посилювати контроль за дотриманням протиепідемічних вимог, включаючи метрополітени та інші засоби перевезення. Встановлення таких камер або розширення пілоту на саме метрополітени поки що на першому етапі не планується. Добре, колеги, дякуємо вам за увагу. Будемо завершувати нашу прес-конференцію. Дякуємо, що ви прийшли для того, аби висвітлити ці важливі питання. Я ж нагадую, що всю достовірну інформацію про вакцинацію в Україні ви можете знайти на сайті vaccination.covid19.gov.ua. Також, якщо у вас є будь-які питання, що стосуються діяльності міністерства, можете звертатися на пошту запит@mozgov.ua. Дякую, гарного всім дня.